Запорожские казаки высаживались именно вот на этом белом обрыве. Они подобрали эту бухту, Затышу. И вон, видишь, на дубах из Днепра спустилось Черное море. Их застала большая погода, ураган. Несколько людей было смыто из их дубів. От этого белого обрыва и пошли есть там дымковая балка. Что дымково называется с тех времен, потому что было на рассвете. Был такой туманец, как заполнили эти балки. И он их скрывал, казаки. Они же были пеші. С собой коней они на дубах не взяли. Антон Головатый и Сава Белый хотели сделать здесь главный курень. Хлопчики, мы тут бегали, гуляли. И вот примерно вот там, у низности этого белого обрыва, я нашел обломок сабли. Подарила Катерина козакам лимани. Ловіть рибу, косіть сіно, шийте жупани. Зажурились чорноморці, що вмерла їх мати. Уселився вражий москаль, виганяє з хати. Ой, годі вам, чорноморці, худобу плодити, запрягайте воли в вози та й на Кубань жити. Їдуть, їдуть чорноморці, аж занози гнуться, як поглянуть у край рідний, з очей сльози лються. Спитувати вас, ви ще троє українці, чи скільки? Українці? А хто ж? Так, а хто вас сюди пригласив? Як хто? Ну як ви думаєте, хто нас міг сюди пригласити? Я думаю так, ви знали, що наші ці станиці, Єлизаветинська, Марська, Титарівська, там Мешастовка і, там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані, це все бувші запорожці. Так же? От. Так от, мені кажеться, ви просто думаєте, а ну-ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є. Правду кажете, діду, як у воду глянули. Затим і приїхали, аби на онуків-правнуків запорозьких подивитись, на Кубанську вашу Чорноморію бодай оком кинути. І що вам сказати? Українця видно, куди не запротор, всюди він собі Україну будує, та й годі. Як розорила Катерина благодійниця Січ Запорозьку, бачать братчики січовики уривається козачина на Україні. Кинулись туди, кинулись сюди, хто під турка за Дунай, хто до Потьомкіна. А тоді порішили, хай цариці твій чорт старшим буде, Кубань так Кубань. Наші діти, внуки, уже ж вони як-то... Некоторі, а що це таке козак? Тому що несколько літ в школах уже о козаках, я ще учився в школі так... Була книжка «Історія населення Кубані», «Історія козацтва». А потім вже все це заглушили. Книжка мені заповнилася, ми її звучали, називалась «Чорноморці». О, там все написано, як захищали, як ці картони строїли, як це все там звучали. А потім його... Микола Іванович Ляшко. По паспорту Ляшков. Нащадок славного племені Запорозького. Брата, не слухать батька, матір, вони такі, Богу, що це таке, все. А тепер ми кажемо, що наші правнуки такі стали? Та тому, що їх так напічкали. Вони ж, йому говориш, ото ж Бозі, це все брехня. Ти отак, отак, а що? Вони ж тепер якісь Боги. Я говорю, що 75 літ, можна сказати, нас розрушали, і наші, як би сказати,
наш обичай, наші всі такі привички, все таке, якби язик наш. Язик наш розрушали, а тепер 170 літ треба, щоб оце це встановити. Я так думаю. Важко приживалось запорозьке коріння на кубанських чорноземах. Довелося напоїти землю обітовану кров'ю, і своєю, і чужою, кістьми засіяти щедро. Дарунок царський був секретом. Його ще треба було взяти. Козацька канцелярія часів великого переселення. Брешуть, що запорожці гультяями були. А бач, писарі козацькі свою справу он як знали. Куренікканівський, Батуринський, Переяславський, Полтавський. Все чин по чину, все як у Запорожжі. Серед перших поселенців Катеринодара кошовий отаман Чорноморського війська Захарій Чепіга. Військовий суддя і головний дипломат козацький Антон Головатий. Давно це було. Давно. А вже літ десь з 200. Разом з першими хатами і укріпленнями заклали переселенці на Тамані і першу козацьку церкву. Пощастило їй та й нам з вами донині стоїть. Храм сей во ім'я Покрова Святой Богородиці 1793 году при усердии войскового судді Головатого первыми запорожцами возведен для сохранения доброй памяти предков и для научения вере грядущих поколений. Багато, ой, багато бачили на своєму віку стара церква, козацькі ікони. І праведне бачили, і на неправедне надивились. Свята Покрова Богородиці, заступниця козацька, їй поклонялися, во славу її і церкви свої зводили. Андрейченко, Хведенко, от такі, у нас більше таких фамілій було. Ну, Півень, Перепелиця, Маслак, Койда, от такі наші старині. Так що, як зараз спрошаєш, як твоя фамілія? Там, Петухов. Ну, це ж не наш. У нас Півень. А, чому я записаний не українець, а русський? У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоб скрити, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що весь Краснодарський край зробили русським. А потім нашу бідну Кубань її тільки вже щось з неї не робили. Вже скоро, мабуть, припишуть кармянам, скажімо. Вченому, казали козаки, і чорт яйця несе. Отож і на Кубань Чорноморею вирушаючи, не полінувались 18 возів книг із бібліотеки Межигірського монастиря прихопити. Ось вони, скарби врятовані. Не інакше Бог козаків надоумив. Під Києвом від того монастиря вже й каменя не лишилося. І решта бібліотеки щезла безслідно.
Збереглася на Кубані і святиня козацька. Унікальне Євангеліє, подароване славному і вільному низовому товариству, останнім кошовим запорозьким Петром Івановичем Калнишевським, великомучеником Соловецьким. Такими козаки на Кубань приїхали, а такими ось стали. Позбривали оселедці, повідпускали бороди, в черкески вбралися. Кажуть, був час, коли заголену бороду крізь стрій ганяли. Така, значить, воля шомполами приправлена. Козаків начальство з походу в похід ганяло. За віру, царя і отечество. А господарство – все на жіночих руках. Отак і жили. По образу і подобію монастиря Межигірського заклали і звели козаки Катерину Лебідську Свято-Миколаївську пустош. Головний храм пустоші прикрашав іконостас – із самого Межигір'я привезений. Нічого цього вже нема. Більшовики зробили з пустощу те ж, що й з монастирем Межигірським. Оце і все, що від неї лишилось. А в нас здоровий такий, ну, метрів 20 чи скільки, сарай був. Ну, коровник тоді називали. Ну, в нас що? Косілка, садилка, ви знаєте, що садить хліб, там лінійка, гарба, навіть дві гарби, троє коней, і то, у те время було сім коров. От, тепер же від кожної корови, це ж бузівки називались, ну, годовики вже, а на другий год вже ж корова ще принесла тиля. Понимаєте, так воно, от і виходить штук 30 рогатого скота. Його ж треба кормити, його ж треба поїти. От ми й кулаки, ми ж не кули, нам ніколи. Я тепер, ізвиніть, от часто лежу і думаю, вже 7 часов, та ще полежу. А тоді треба було 3 часа встати, 4, щоб, прежде ніж поїхати у город, а в город ми їздили, ну, 2 рази в неділю. Масло ж наб'ємо, це... сметани, там молоко, мама на пари, треба ж відвезти, продати. Я ж спав на кулаку, і всі спали так. Кулак, от чому і назвали кулак? Він же, йому спати нікуди. Тепер, Господи, помилуй, і простині, і пододіяльники, і одіяльники. А тоді приїхав в степу, от в особливості в це время, вже трави накосив, тут же у двір заїхав, на траві спиш, а коні ж там. Хрум возі армиш прийняти. Так, присипляє. І ти ж бачиш, о, а тепер я вже й зв'язки не бачу, є вони чи нема поки. Служили козаки російській короні справно. Одна біда. Хоч кілок на голові тиши, хотілося їм при тому українцями залишатись, співати своїх пісень, читати і писати рідною мовою. Українізація. Це була геніальна вигадка прорабів соціалізму. Українізувати українців. На Україні українізували, і на Кубані теж. В час тої короткої відлиги саме на Кубані і виникла перша капела бандуристів. Бриш! 90-літній Лазаренко Семен. Володимир Семенович був одним Дорошенко. З її організаторів і активних учасників. Матвієнко. Бочка. І от ми виступили. Раз, два, три.
і несколько раз, а потім, коли время настало тяжелое, невозможно було, всі розсипались. А що за время було? Ну, время, знаєте, ліквідація, кулакництва і так далі, і тому подобне. Ну, що робити? Так я, значить, що ж? Скучно. День і ніч пив. Сам. Сам пив. Пив для того, щоб не забити те, що ми колись іграли. Там на горі спить і де, ой, малиновий сяг несе. Ей, малиновий, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, попереду кошовий, ей, як високіл степовий, ей, як високіл, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, отамане, батьку наш, ей, веди батьку вперед нас, ей, веди батьку, наше славне товариство, ей, марширує. Прощавайте, діти. Прощавайте, орли сизі. Уклін вам земний. За вірність, за муки, за все. Ми їздили по станицях. За старих часів звалися вони по Запорозькому куренями. Ходили від хати до хати, від двору до двору. Не покидало відчуття, що ми вдома. Все тут нагадувало Україну. Все. Так хто ж ви такі, русські чи які? Папа, я не знаю, ми русські, папа русські. Не знаю. Що ми русські? Ми теж козачі слухи. Козачі, ага. Перевели нас отак. Папка ще... Уже моя за кацапа вийшла завуч, ця за кацапа. Мама та мати, вона козачка була. Всі ж козачі. Перевели нас, каже Олексіївна, перевели. Що ж, від великого до смішного один крок. Від смішного до трагічного, мабуть, ще ближче. Запорожець з балалайкою. Було, виходить, і таке. Втім, було те, чого хотілося царю батюшці чи його червоним спадкоємцям. Воістину, течет вода Кубань ріки, куда вілят большевики. Ми теж колись же були українці. Що ви говорите? Да. А тепер ким ми стали? А тепер ми самі не знаємо, хто ми. Ну так хто ви? Русські чи українці, чи хто? Перевертні. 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 А я не знаю, а чому це так, що? Покоління то наше українське було. Українське. А почому, каже, почому, що ми русські пишемось? Оце то вопрос. Да. Паспорт. Я вчився в школі на українському язику. Ага. От, і балакали ми по-українськи. Ага. А з 33-го года пішло все на смарку. А, це на смарку. І зараз я не знаю ні українського, ні руського язика не знаю. Кубанська балачка. Ох, Демидовичу, Демидовичу, не саме воно пішло на смарку. Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, президиум Северо-Кавказского края исполкома постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все дело производства на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову. Забирали хліб і худобу. Забирали землю. Руйнували храми і одвічні звичаї. Словом, ламали козацтву хребта. Тепер от ето я не повірю.
брешуть собачі душі, господи, прости, що? Заругався, так же нельзя. Суку їх мать, я так ругаюся. Брешуть. Що вроді би кулаки сідали їсти сметану, а батрак, як тепер їх називають, роботник тоді називали, значить десь там на кухні чи на конюші десь. Та наоборот, старались, щоб його ж не обідить, щоб батько його і мати не сказали, або там її, що воно там бідне, встає рано, ляга пізно, а його іще і не кормять. Та ви що? Я прямо вам скажу, до совєтської власті я не чув, щоб у станиці був хтось суджений. Не було такого слова. Як це? За що ж козака судити? Що він у сусіда буде красти? Чи що таке? Такого не було. І оце нас перших як забрали, так тоді, значить, уже 26-го, після обіда, нас повезли у Краснодар. Ну, а тоді вже Краснодар називався. Кром верхами. Якісь приступники, щось таке страшне. Серед 13 кубанських станиць, що на біду свою потрапили восени 32-го року на так звану чорну дошку за невиконання плану хлібопоставок, була і станиця Полтавська. Виселить в кратчайший срок в Северной області СССР і станиці Полтавської як найболее контрреволюційний всіх жителей, підписали Молотов, Сталін. Тут полтавський курень когда-то був. Це Запорожська січі, як поприходили казаки, так вона і полтавська. Полтавець був полковник, станицю Полтавську назвали. Ну він Корін тоді був. Я сам Порох, моя фамілія. А звуть? Іван Денисович. По паспорту хто ви? Ну, русский, звісно, по паспорту. А потому, себе що... считаєте ким? Ну, себе считаю, ми хахлами считаємо. Хахлами ми считаємось. Ну, это сословие між русскими і українцями. А пишуть русські? А пишуть це у паспортах. Конечно, в паспорті. От ми хахли, а пишуть нас русскими. Потому що ми тут дітехи, от і все. Потім тут же була українізація. І тут язик був у школах, звучали этот український. Ми от не як зійдемося, так ми балакаємо. Для мене, приблизно, рідний український язик. Чорноморська мова. Потому що я балакаю, я не розмовляю, а я балакаю. Ось справді, хто вони, оці недомордовані діди? Хахли, як самі себе величають з чужого голосу. Українці, козаки. Чи вже росіяни? Хоча тут ким завгодно назвешся, коли тебе в куркулі саботажники записують тільки за те, що в тебе є хата, а в хаті стіл один, стільців два, а ще клейонка, скатертина і навіть рядно. Голод на щедру кубанську землю, як до речі і на Україну, привезли на залізному коні колективізації. Документи свідчать, на землі, де, як кажуть, голоблю увіткни і вона зацвіте, люди поїдали людей. Це почалося воно ще в 26-му году. В 26-му году тут було аж три виставки. В 32-му году, в декабре или... Ні, в ноябре или в декабре даже. По-моєму, в декабре. Приїжджають сюди Каганович у станицю. От тут у центрі у нас є поліклініка, двохітажне здання. І от там на второму етажі балкончик є. От він созвав, значить, цю станицю собрання туди і об'являє, що станиця заноситься на чорну доску, розпускається совєт, ніякої власті не буде. Комендант станиці Кабаєв, начальник політотдела Касілов.
вот эти два человека вершили судьбу оставшихся вот этих казаков. Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в 1921 году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Переселяй, разделяй и владарюй. Сталін творчо засвоїв досвід російських імператорів. Операції по виселенню проводили НКВДисти і частини Червоної армії. Із станиці Полтавської вивезли за 12 днів 20 тисяч душ, чоловіків, жінок, стариків, дітей. А загалом в 30-х роках понад 350 тисяч кубанців вимерли, ще понад півмільйона розвіяли по світах, 17 станиць стерли з лиця землі назавжди. І була виселка така, голодовка ж була. Ага. Значить, прямо приходили, забирали. Все. Арли, грабили, все забирали. І, звісно, чоловік умирав. В прошлом году? Возили прямо так, без ніяких. На підводі складали і везли. А ті, що там викопали, там яму викопали, складніші. А ваша як фамілія? Кого моя? Да. Кумпан. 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 А ваші предки звідки? А? Звідки предки ваші? Відкіля. Дедушка ваша звідки? Відкіля. З України. Українці. А коли вони прийшли? Козаки. Та коли завойовано було. 94 роки йому зараз. Ночь я почему запомнил хорошо, что забирали и моего батька. Значит, первую ночь приходят, вот ага, такие-то, выводят, пошел, выводят, пошел туда и сразу на те глинище и уничтожают. И выбирали такие, что значит, чтобы строевой такой красивый, здоровый. А на вторую ночь уже стали так. А батько тоді мій, тоді ж станицю розділили на ці, на квартали, квартальний. От до нього прийшли ночі, я це хорошо пам'ятаю. Прийшли, визивають. Мама, папаня вийшов туди в сінце, а мама криться, ой, ось лампу засвітила, що таке, що таке. Пойдем. Та навіть так було. От прийдуть до тебе, визивають. Виходиш ти, тільки двері відкрив, бах, і пішли. А хто такий, що такий, все. Це я знаю, навіть ще так. Тебе візьмуть, ти покажи, де живе Стешенко. Ти прийшов, показав, Стешенко вийшов, його бах, а потім і тебе. А де глинище було? А, ближче туди до глинища. Ну, спочатку вправо. А де воно, покажіть? А воно було от туди, вон, в тому кінці станиці, до Кубані. Убивали там? На місці старого глинища нині стоять дачі. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картоплю родить вам байдуже, аби добра була для городу? Це Шевченко. Не знаю, що їм, значить, видимо ж, приписали, що вони хотіли, чи в останні якесь, чи вони ж... Тут діло, я думаю, так, зайшло за того, що за... самостійну Кубань. Понимаєте? Когда этих красних вигнали в 18-му году, то стали козаки бороться за те, що от ваша Росія, тепер ви захищайтесь самі. А ми самі. Ми вигнали і ми не будемо за вас воювати. І от це й пішло. Вернулись, ну,
як красні. Ага, так вам самостійну Кубань. Слушай, у 33-му году подводи йдуть по вулиці. Да. Ага, бачить, ходить чоловік по городу. Подвертай гарбу. Підвертаю. Собирайся, поїхали. Поїхали, і все. А куди ж везли? Ну, на станцію, в Казахстан. Казахстан. Виселяли. У 33-му году виселяли в Казахстан, у Сєверний. От половину станиці вислали у нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей. І назвали її Ленінградську в 33-му году. Це перейменували, назвали Ленінградську. І співали пісню «Прощай, ти, Уманська станиця», коли виселали. А знаєте цю пісню? «Прощай, ти, Уманська станиця, прощай, весела сторона, прощай, козацька гамбало, доля, прощай, Володушка моя, прощай». Менше і менше в станицях старих людей, котрі пам'ятають минувшину і знають, станиця Ленінградська – то колишня Уманська, Красноармійська – колишня Полтавська, Калінінська – то Поповичівська. І що, оце мої, оце мій батько, оце, а це мати, а оце мама, оце мати, ось і це ось мати, це моя бабушка. Діда мого рідного, маминого батька, немає його тут в хаті, тут вікно, там в хаті, він лежав больним, простим. А це його брати, і це його батька, і мати. Оце мої, це Чижі, це по лінії матері, фамілія у них Чижі. А моя фамілія Квашура. Як? Моя фамілія Квашура, це Чижі. Геннадій Квашура, ще Чиж один фамілія. Нащадок Запорозький. Це теж такий. Він професійний живописець, член братства кубанських художників. А оце фотографія попала, це мама перерізала. Мене мужиків ховали на горіщі половину. От, це момент, коли козаків уничтожали, як етнічну групу. Мама 10-го року, а сестра старша, вона 30-го. Так вона розказувала, так люди йдуть по вулиці. Іде, іде, сіла на лавочку, і все. Там лежать трупи, голод. Травили не тільки, спочатку так уничтожали, а потім голод. І два рази голод був. В 30-х годах і одразу після війни. Тобто не в один заход. Помимо репресій, ще були два і таких от мора. Понимаєте, у нас от багато в Черкесії вховалося. От у мене забрали дідя. В 33-му году забрали батька, сестрі моєї було 3 роки. Ну, потім прийшли раз і на лінійку посадили і поїхали. І вже сюди під Пашевку під'їжджати, а тут поле здорово, каже батько, поле було, колони росли. А той, хто арестовку, як традиційно, в кожанки, а рядом сиділа баба, кума батька. І от коли сидить на лінійці, то вже сидить за вожами, а це сидить, значить, на другій стороні, батько сидить рядом. Вона маха батьки пісні. При. А я, кажеш, боюся, той же ж з наганами, кругом обвішаний. Ну, каже, доїхав до середини поля, я взяв, скочив і побіг. Прямо на туди, на Совишник. Тимак, подано. А його потомки живі. Да. Так. Потім оце Пашковський. Оце Пашковський, козак. А? Це Пашковський. Це я допомогу. Ну, як? Ладно, може. Хто ще? І я точно не знаю, оце, по-моєму, ще. Оце до тут, оце до тут. Як мало хто знає, що на знаменитій Репінській картині в образі багатьох запорожців змальовані козаки станиці Пашківської. У нас у самому місці в кабінеті працює його, ну може він однофамілійський, не каже, що я родственник. Олешко. Я хочу вас спитати, ви не знаєте, що сказали.
1008. Отам, де вони, як він знаходив їх, вони отам і жили. Так, да. Сімак жив. Сімак, отам жив, да. Сімак на краю станиці. Олешко, отам жив, отам от потів, отам от жив. Кузнечні шрамко, вони шрамки. Колись у цьому будиночку був заїжджий двір. Тут великий художник і квартирував. А писати типи запорожців на Кубані йому порадив академік Яворницький. Геннадій Квашура працює нині над великим полотном. Сюжет майбутньої картини пов'язаний з прибуттям на Кубань Чорноморею загонів на чолі з кошовим отаманом Захаром Чепігою. А типи запорожців, як і Рєпін, пише Геннадій і своїх пашківських станичників. Через усі геноциди продерлась козацька порода. Сьогодні козаки пашківського кореня приводять до присяги отамана свого новообраного і корінну старшину. Отак і у Запорожжі колись було. Пронесли люди крізь віки, крізь сталінські репресії і голодомори, прадавні дідівські звичаї. А це панові отаману для пам'яті, щоб не гнув кирп. Гарний обряд. Не завадило б його запровадити повсюди. А з погонами золотими, мабуть, трохи переборщили. Бо кінець вільному козацтву настав саме тоді, коли діти прадіди козаки вперше припасували до черкесок своїх отакі самі погони. Відроджується нині потрохи кубанське козацтво. Починати доводиться практично з нуля. Боротись за землю, за волю, за козацьке своє самоврядування. Дайте вам, Боже, панове козаки, щоб це задумане вами збулося. Несмотря на обнищання, несмотря на притеснення, процесс возрождения казачества идет и набирает силу. Свидетелями этого казачество, если правители считают, что казачество не по пути с ними, то, вероятно, время наступает сказать таким правителям, что им с нами не по пути. Слава Кубани! Слава! Щоб наші діти могли жити краще. Но при всьому на їхньому желанні, при попустительстві наших бивших руководителей, нас доводять до нищети. Землям Кубані, землі кубанцям ні в коєму випадку не хочуть дати. Это очень нехорошо с их стороны. Но мы все-таки постараемся в свое время ее сами взять. Отнять у тех, которые забрали у нас свое, у наших дедов, свое время. Люба! Люба, казаки! Казаки за то, чтобы земля была собственностью общественной и принадлежала тому, кто ее обрабатывает. То есть земля купли, предметом купли и продажи, как и родина. Не должна. И мы расцениваем куплю и продажу земли, как купля и продажа ворон. И отношение казака только с этой точки зрения. Вот наше отношение. Правительство не так. А правительство вы слышали на съезде. Давай быстренько распродадим. То есть ваш внук и правнук у тех, кто успел на грабе, на рост, не купить. Он будет уже рабом у них. То есть мы заранее будем закладывать рабство наших потомков.
А казакам? Ура! Казак крепок был, всегда и останется. Только дружбой, сплоченностью. Общим кулаком. Но если где-то туго будет вам, мы готовы помочь. Земля. Знову вона, як було це вже не раз, вислизає з хліборобських рук. А Катерина ж землею запорожців на Кубань заманила. Манив нею і Ленін. Столиця козацької Чорноморії – Катеринодар. Нині в козацькій столиці, як і повсюдно, до речі, киплять політичні пристрасті. Втім, є тут, як бачимо, і певна місцева специфіка. Отже, клопіт маємо. Скажеш проти – козаки образяться. Скажеш за – звинуватять чого доброго у втручанні у внутрішні справи Росії. Суперечки точаться навіть довкола назви міста. Більшовики перейменували місто на Красно, але все одно дар, подарований тобто. Як зватись йому далі? Редактор і розповсюджувач власної, до речі, єдиної на Кубані україномовної газети «Козацьке слово» Олег Голуб. Тут зазначено місто, в яким вийшла ця газета, тобто місто, яке зараз зветься Краснодар. Це місто було побудовано нами, точніше нашими предками. І наші предки назвали його Нова Січ, тому що вони були січовики-запорожці. І про це було написано у нашого тамана Кухаренка, його оповіданні «Пластуни». «Пластуни», він сказав, що це місто спочатку було Нова Січ, а потім воно було названо Краснодар. І я так вважаю, що, вибачте, потім було названо Катеринодар. І я вважаю, що це було воно так названо, ну, як знаєте, у нас кажуть, на прохання трудящих, по просьбі трудящих. Тому що самі козаки не могли так назвати це місто, там, місто на ім'я тієї цариці, яка зруйнувала ту стару Січ. Великдень ми святкували у Краснодарі. Належність до православної віри була в Запорозькій Січі перепусткою до козацького товариства. Не єдиною, але головною. Під прапором православ'я козаки боронили рідний край, свої козацькі воїни. Хай же з вірою в Господа нашого воскресне у ваших душах надія. Головне не збитися з гарячу на Манівці. Не може бути вільним народ, який поневолює інші народи. І ще, станеш єдинежди на бік імперії проти народу малого чи поневоленого, зрадиш врешті-решт і своєму. У цьому будинку жив останній наказний отаман Чорноморського війська Яків Кухаренко, побратим великого кобзаря, талановитий письменник. То чого ж про нього по станицях донині співають? Бодай тобі, Кухаренко, так добре служити, як нам, бідним чорноморцям, за Кубанню жити. З пісні слова не викинеш. Став генерал-майор Кухаренко знаряддям імперського інтересу Росії – завоювати Кавказ. Сам головою наклав і козаків чимало занапасти. Що ж, імперія, вона завжди імперія. У всі часи і епохи. У довоєнні роки у цьому будинку був Краснодарський педагогічний інститут.
37-го року інститутську кафедру української мови і літератури розігнали. Всіх викладачів і багатьох студентів заарештували. На Кам'янській області тут поїзда йшли вже пішком в лагеря, пішком. Ні валями, ти чого вже, сніг, зима, настоящі морози. Я, коли прийшов в лагерь, через кілька днів у мене вся кожа на ногах стрігла. А ноги отрізали ноги і все так. Да. Михайло Порфирійович Сало був тоді викладачем опальної кафедри і молодим українським поетом. 25 років сталінських і післясталінських таборів забрали все. Молодість, здоров'я, талант, навіть рідну мову. Написано в моєму об'єднаному заключенні, перша страниця, приналежність к організації, ставлячи себе своєю цілею обособлення Кубані і України, самостійне государство. Омелян Розумінько, поет і прозаїк, репресовий. Тихін Стригун, Євген Овчаренко, Олекса Кирій, Яків Жарко, Гаврило Доброскок, репресовий. Десятки і десятки імен. І кубанська гілка української літератури всохла. Всохла? Її зрубали. До війни і навіть у перші повоєнні роки був, виявляється, у Краснодарі і український театр. Був, а потім зник. Разом з колишнім актором того театру Петром Миколайовичем Ткаченком ми спробували розшукати, бодай, будинок, в якому він колись знаходився. Та де там? І від театру лишились тільки спогади. Скільки було театрів у Краснодарі? Один український, один театр був. І російський театр. Два театри. Ну так де було більше глядачів? В російському чи в українському? Українському. Українському. Українському? Український зал забитий. Містов нет, не. Стояли. А в російський не йшли. Так у нас це... Аншлаг, а в театрі тут 2-3 чоловіка в російському театрі. А чому так було? Тому що Кубань українізована, любили це. Вони як родина її України. А російська... Ну... І все ж 7 радянських десятиліть виявилося не досить, щоб витравити з людей дух козацький. Кубанська козача рада. А Придністров'я чия це земля? Ісконна. Українська, між прочим. Українська. Так він же хитрий. Він хоче, боїться, думає, що йому Молдавія і Румунія не пред'являть претензії на Бессарабію. Пред'явить з Придністров'ям, рішить вопрос. І пред'явить на Бессарабію. Петрович, останнє. Нам треба об'єднатися, щоб вижити, їхали... нашу націю зберігати. А він що робить? Казаки їхали в Придністров'я. Кого захищати? Тих же українців, які живуть в Придністров'ї. Большинство... Тих же українців. Вот. Почему именно на Украине перекрыли кислород? Проверяют паспорта. Прописка краснодарская, прописка ростовская. Долой отсюда, возвращают назад. Почему? Это что, братья? На кого они работают? Вместо того, чтобы объявить, стоп, там наши люди, не дадим в обиду. А сейчас их, посмотрите, их зальют кровью. Уже сейчас бегут оттуда люди, бегут с семьями, зальют кровью. Их вначале, потом к вам потихоньку подберутся, назад потом к нам подберутся потихоньку. И вот так вот снова загонят стойло, снова загонят стойло. Рада на сьогодні – одна з найвпливовіших громадських організацій Краснодарського краю. Володимир Прокопович Громов – отаман Кубанської козачої ради. Він доцент місцевого університету, історик, депутат. А на подвір'ї ради постійно діючий козацький круг. Тут міркують, балакають всі і про все. Про взаємини Росії з незалежною Україною, про місце і роль Кубані у цих взаєминах, про президентів нашого і їхнього, про долю козацтва, про порушені святині.
Центр Катеринодара прикрашав свого часу пам'ятник на честь сторіччя Кубанського війська. У Краснодарі ж на його місці така собі забігальника, чайника. А тут колись стояла козацька церква Воскресіння Христового. Поряд з нею могили отаменів Чепіги, Котляревського нема. Зрівняли з землею. Ми готові об'явити недовір'я Єльцину, і підписи збираються зараз вже по недовір'ю Єльцину. Ми виразили недовір'я нашому главі адміністрації Дяконову, і ми все будемо робити для того, щоб його убрали. Вот. Людьми должен править тот человек, которому близки эти люди коренные. В Россию я еду, вот съездил часто к брату в гости, да, там мы хохлы, и не докажешь, что Русь. А украинцы – москали. То кто ж вони? Люди, які розмовляють українською мовою, а українцями себе не вважають. Нащадки запорожців, але ж знову ж таки не українці. Тепер я турок, не козак, здається, добре дягнувся. А як же це зробилось так, що в турка я перевернувся? Скільки їх, буйних голів козацьких, лягло в цю землю за два минулих століття. Земля вам пухом і царство небесне, брати наші єдинокровні. Людину можна змусити мовчати і плакати тихцем, або скриготати зубами від болю. Можна змусити кривити душею. Та дав Бог людині пам'ять, поки живе вона, пам'ятає. Чистий козак. Мой прадід приїхав сюди, і діда захватив. І отець же тут і всі були, і я вже дожив до такої степі. А звідки приїхали? Вітеля з Запорожжя, 33-й год. Ну чим доживали? Я лісник, не в совість, собаки. Може, я цим живу. Люди. Хто що смог? Ну, голодна смерть. Голодна смерть. Ленін взяв отця. А нас осталось 11 душ у матері. 11 душ. А Сталін забрав матір, забрав сестри і онучки, меншу сімусу. А Горбачов всю життя забрав тепер мені. Я 19 років получав по 71 рублю пенсію. А от я тут скільки? Я не пойму, що й получаємо. То компенсація, то от місяць не давали пенсії зовсім. Місяць нету денег, все. А я то робив. А от мене висчитували все время на отету. Все время висчитували. Я помню своє дитинство. Ходив я в 2 клас в школу. Учитель спрашивав національність. Я говорю, козак. А він, нема такої нації. Русський. Прийшов додому, плачу. Папа, чо, синок? Який я русський? Я ж козак. А чо таке? Учитель так ось так сказав. Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки.
Потім у школі організовували кавалерійський козачий кружок. А я батька боявся, батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто був. Приходить додому папа, я запишусь в козачий кавалерійський кружок. Де в школі? Не смій. Та як так, сльози? Не смій, хам, суки син. Ти нас що, на Соловки? Та хлопці записуються за ремінь. Ударив кілька раз. Ну, я не записав. Проходив время, він батько мене питає. Ну, Павло, як живеш? Де хлопці твої писались? Та їх нема, в школу не ходять. Ну, знай, де вони. Знаю в школі, а їх всіх на висилку відправили. Робить і мовчать. Отаке було время. Я, може, ви комуніст. Ну, час. Я вже життя жив. Ловушка, ловлять, вилавлюють людей. Помните, виболтали, як Свердлов і Ліхто козачество викорчував? Оце зараз ловушка йде. Моє мнение. Значить, спасти должна тільки гражданська війна, свого роду революція. Раніше громили панів, кулаків, подкулашників. Нас ще на світі койко не було, ми пацанами. А зараз повинні громити оця молодь, оцих всіх панів партійних, як в Індонезії пройшло. Ви чули за Індонезію? Що ви чули? Трошки. Ага. Оце ми вам даруємо їх. Та ну, та, ну, ні, ні, ну, ну, ну. Даруємо. Та, а... Приїдете на Україну, а ви мали за що хліби купити. Україночка мила я моя, коли ж я тебе віжу? Ой, колись ми панували, а ти, а тепер не гоним. Так відроджується нині потроху кубанське козацтво. Бути козаком стає модно і престижно, як і ходити до церкви. Але ще древні знали, двічі в одну ріку увійти не можна. Яким же воно буде, відроджене козацтво? Чому і кому служитиме? Що значить нарешті бути козаком у сучасному світі? Двісті літ тому, з часу переселення на Кубань запорожців, став цей край неприступним бастіоном Російської імперії у передгір'ях Кавказу. Кубанці стійко несли службу на численних своїх постах, кордонах, захищаючи рубежі Росії. Один з таких кордонів якимось чудом зберігся. Козаки доглядають за ним, водять сюди гостей. Ось і зараз. Приїхали до них за передовим, так би мовити, досвідом козаки з Оренбуржі. Цікаво, які такі рубежі збирається охороняти оренбурзьке козацтво. Козачий пост, тут пости були, кордони козачі скрізь стояли. І от один із постов, там, значить, козаки стояли, був
бій, в яким козаки всі полягли. І послідня була жінка командира поста цього, зарублена, вона захищала тіло свого мужа. І сама погибла. Козаки стояли насміх, ніхто не посмів відступити ні на шаг. Отаман Чорноморської козацької ради і Чорноморського козацького війська. Пилипенко Юрій Гаврилович. Ви самі... Козак станиці Гривенської. Там мої діди і прадіди з дня основання. Ще як з Запорозької Січі прийшли, то там і поселились. Станицю цю основали. І я там виріс і родився. У Новоросійську нам довелося стати свідками бойової, так би мовити, роботи козацьких патрулів. Що ж, якщо не міліцію, то принаймні народних дружинників козаки можуть замінити з успіхом. Ходіть тут почаще, ми краще будемо збирати вам доплатити, ні міліції, нікому нічого не треба. І що вони тут роблять, і наживо так боку, і забирають речі, і все. А там, дивись, як бувало раніше, і державні кордони довірять. Ну, але то внутрішня справа Росії. Українську громаду мусять зацікавити інші, як на наш погляд, насущніші козацькі плани і проблеми. Була, значить, є така мрія построїти сільськогосподарський ліцей, щоб у ньому і українська мова преподавалась, то що там в основному потомки чорноморського козачства. Нужні средства, нужні гроші. Грошей нема. Ну, взамін предлагають козаки землю, дадуть, аби дали средства і построїли школу. А й справді, чому б не допомогти, якщо жити в мирі й добросусідстві? Не чужі ж, бо ми. От тільки ятрить душу оцей меморіал. 1918 року бойові кораблі Чорноморського флоту були затоплені за наказом Леніна, аби не дістались Україні. І тут хоч не хоч, а паралелі із сьогоденням напрошуються. Білого, да? А так білий, да. Білий? Це білий. Не отамана білого родить? Навірно. Да? Може? Я вам розкажу. Приїхали до нас дочка старша з Гарячого Ключа, живе в Гарячому. І отут ми накрили на стіл, як обично ж в Україні, знаєте. Сіли ми і як почали українські пісні. А от сусідка каже: «Рая, я плакала». Ти знаєш, я плакала, а вона теж з України. Як почула ж свої пісні, так почала каже плакати. Пішла в Геленджик. А скільки ж тут українців живе? У нас у селі? Ну. Та багато. Ви кажете, село чи станиця? Село. Село. У нас село, у нас не станиця. У нас село. Оце живе ось із Сумської області. А що ви про білого знаєте? Та що читаємо то тільки все, а так ми нічого не знаємо. От читає Толя книжки, і то ми знаємо, а так ми нічого не знаємо. Про його нічого. Діти, туди нізя. Ми живемо так. Як нам вилять, так і живемо. Що ми знаємо? Ми, наша історія вже нема, потеряна. Колишня станиця Курганінська, а нині місто Курганінськ. Сьогодні тут свято, перша річниця відродження козацтва. Певна річ, запросили на свято і отамана Кубанської ради. Курганінці, як ви тут поживаєте? Хорошо. Надивлюсь, такі жінки красавиці, козаки молоді. Я сутилу, та й павір згибаю. Станиця Курганінська належить до так званих лінійних станиць. Одночасно із запорожцями переселила цариця Катерина ІІ на Кубань і тисячу сімей донських козаків. Вони склали так зване лінійне козацьке військо. 1860 року лінійців приєднали до чорноморців.
А об'єднаному війську велено було називатись Кубанським. Чорноморці противились об'єднанню, доходило до повстання. Саме в цей час згаданий вже нами Яків Кухаренко і став на бік московських асиміляторів. Але ось що цікаво. Об'єднуючи росіян-лінійців і українців-чорноморців, царські власті мали на меті, попри якусь там військову доцільність, ще й витривати дух українства, що панував серед чорноморців. А вийшло он як. Лінійці гопака шкварять. Отож, хай собі танцюють, а ми поміркуємо трохи. Ще в 20-х роках на Кубані нараховувалось понад 900 тисяч жителів, для яких українська мова була рідною, материнською. А це більше половини населення краю. Працювали 150 українських шкіл. Українською мовою виходили газети «Чорноморець» та «Кубанський край». Діяло багато українських самодіяльних театрів, ансамблів. Тепер жодної української школи. І тільки четверо з кожної сотні кубанців пишуть себе українцями. Кубань – це зразок того, що робила з нами імперія. Столиці Чорноморські все время, своє время страдали по двум, так сказати, направленням. Може бути, вони страдали від того, це не сомнено, а, мабуть, так воно і було. Вони страдали, як казаки підвергалися розказачому уничтоженню. А потом они их давили, рушили за то, что они сознавали свою некую принадлежность к Украине. Может быть, это сказали. У меня настоящая фамилия Громцев, все знают. Вот, предки мои на Кубани живут с 1794 года. И выходцы из Кущевского куреня. А потом оказались волей судьбы на Тамани, в Курчанской станице. А потом так случилось, я не знаю. У нас родственников очень много. 68, ну сейчас под 70 человек. И все они носят фамилию Гром. И только нас, три брата. Я не знаю почему. У нас был в станцовете писатель Бекиджан. На нем честь, Бог его знает, азербайджанец. Он нам по две буквы добавил. Только нам. Мой отец Гром. Вот мои братья. Только я и мои братья. Три нас брата, мы Громов. Остальные все Громы. Та можна сказати, що ви хохол, чи ні? Ні, ми руські, але особливо не руські. Ну нічого, піднімемося. Піднімемося. Батько Отамане. Як у нас співають пісню козачу, щоб ви знали. Пройде день, як не наче неділя, і козацтво знов заживе. Перші запорожці звели в Тамані церкву. Минуло два століття. Основывается церковь сия. Славу великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, честь и память, честного Рождества Господа нашего Иисуса Христа. И навесні 1992 року, якраз на Великдень, заклали у Краснодарі новий храм. Отож, новий етап своєї історії нинішні кубанці теж розпочинають богоугодним. Yeah.
в устаниці Старощербинівській пустили шапку по колу і зводять до ювілею пам'ятник. Здається нам, що то буде пам'ятник не тільки дідам-прадідам козацьким, а й надіям і сподіванням їхнім. Моя покійна мама говорила раніше так. Якщо чоловік прийшов до двора, то треба, щоб він у двір хоч ногою став. І щоб все-таки вернулось наше старе Запоріжжя, козачество. Щоб воно ж хоч наші правнуки вже. Та щоб написали ж книжки, щоб вони вже читали, щоб понімали, що це ж дав ми хто таке. Здравствуйте. Це кубанський клан. Так, озвідки ви розкажіть ще раз, щоб ми знали. Ми з Білореченського регіону, з Бжедуховської станиці. Бжедуховський казачий курєм. Яковенко. Моя Бурейка. Моя усе. Все українці. Так ж ви правильно сказали, що... Якщо розібратися, да. Всі ми українці. І як зараз нас можуть ділити, я одного не можу зрозуміти. Україна або Кубань, це все було завжди за єдине. Чому нас зараз розділяють? Дійсно, буде робити фільм, і яке відношення буде мати правительство до цього фільму, буде бачити цей фільм. Буде. Просьба була б, щоб вспомнили о тих людях і о тих українцях, які живуть на восході нашої країни. Хай не забувають, і хай не кажуть, що ми москалі. Ми не москалі, ми ті ж українці. Може, трошки говоримо, мову вже путаємо, але... Московські газети, навіть дуже демократичні, пишуть, що нібито Україна наміряється использовать Чорноморський флот для проведення десантних операцій на російській Кубані. А наш? Хіба такий десант не висаджено ще 200 років тому? І то за наказом її імператорської величності Катерини ІІ.